А зараз переключаємось на більш позитивні новини, а також нарешті будемо обговорювати вихідні. Адже щоб вони пройшли вдало, подумати про них треба уже з вівторка. Тож куди піти цими вихідними? А є просто унікальне рішення відправитись на крутий та атмосферний фестиваль джазі 2019. І саме сьогодні будемо говорити, що там можна поїсти та як там можна розважитись. А розкаже про усе це наша актуальна гостя Христина Головіна. На організатор фудкорту. Доброго ранку. Доброе утро. Так, ми перепрошуємо, Головінова. Так? Да. Багато говорили ми вчора про те, там, які зірки будуть на фестивалі. Це всіх, звичайно, турбує. Але коли ти приходиш і, ну, наприклад, комусь не нравиться якась зірка, він вирішив кудись піти, аби було куди піти. Давайте почнемо з розваг, напевно, так, в першу чергу. Чим можна буде себе розважити, свою компанію? В этом году мы расширили, во-первых, детскую зону, она станет больше, будет больше батутов, разнообразных машинок детских, каруселей. А также для взрослых мы расширили лаунж-зону, где можно будет отдохнуть. Но я хочу сказать, что погоду нам обещают очень хорошую, поэтому я рекомендую, как уже опытный организатор «Пикник на Радуге», брать с собой пледы. В парке будет чисто, и располагаться там на пледах вы получите гарантированное удовольствие. Плюс там есть такой красивый склон, который прям смотрит на сцену, где тоже можно будет расположиться на зелененькой травке, саду. Ну и, конечно же, наша лаунж-зона, где можно будет хорошо релаксануть. А розваги, я маю на увазі, в плані там десь якась фотозона, можливо, якийсь фотограф буде працювати, да. Фотобудка там і тому подібне. Так, да. У нас будуть працювати фотографи, буде кілька фотозон. Я зараз не можу розкривати секрет. Так, да, вони будуть тематичні, да, такого Запоріжжя ще на Пасху не бачили, але ви все це побачите непосредственно вже в суботу, починаючи з 14.00 на смотровій площадки. Вид будет захватывающий. Фотографии, вот прям натирайте камеры в телефонах, берите фотоаппараты. Можно будет сделать очень много классных снимков, видео. Вот. Це вам хтось сказав не говорити? Чи ви не хочете нам казати, що буде? Ну, должен бути сюрприз. Має бути інтрига якась. Да. Треба ще очікування. От очікуємо вже. Я, наприклад, дуже вже очікую вихідних. І одна з тем, які я полюбляю, про які я полюбляю говорити, це, звісно, їжа. Адже всі ми любимо добре поїсти в фестиваль. Ми бачимо, Даша. Танці, пісні. Я запам'ятала. Витрачаємо багато енергії. І, звісно, я знаю, буде дуже класний фудкорт. Розкажіть, чи буде він більший, ніж в минулому році? Адже в минулому році були великі черги. Хоча стояти їх було, як на мене, дуже так весело. Адже лунає музика, всюди твоя компанія, все класно. Але які зміни у цьому році і чого очікувати від фудкорту? Очереди – это на любом мероприятии признак успешности мероприятия. Если нет очередей, организаторам стоит задуматься и грустить. Ну, а если серьезно, то в этом году это моя персональная большая радость, что у нас, я этого ждала 4 года, у нас в Запорожье появляются фудтраки. Полноценные, с подводом воды, с автономным электричеством. Вот такие, как мы видели раньше в других городах и в кино. Сейчас они есть 2 в Запорожье. И 2 будут у нас на джазе. Будут кормить морепродуктами и сладостями. Это будет ярко, красиво. Ну вот как организатора фестиваля еды, это вот прям моя такая персональная большая радость, что мы развиваемся в сторону стрит-фуд. И да, не просто готовим уличную еду, но уже имеем полноценное оборудование, которое может переезжать. Фудтрак, що він собою уявляє? Це якийсь автобус, їжа на колесах? Да, да. Это как раз автобус, оборудованный как профессиональная кухня в ресторане. Повторюсь, он имеет подвод воды, что очень важно, и автономное электричество. То есть независимо, что происходит где, вокруг, там будет электричество и будет всегда горячая еда. Окрім морепродуктів і солодощів,
Можливо, там шашлики, хот-доги, ще щось. Само собой, нас ждет зона BBQ достаточно большая, где будут не только, да, наши привычные стандартные шашлыки, но и рыба-гриль, перепелки, разные овощи, кукуруза-гриль. Зона достаточно большая будет, и есть с чего выбрать. Также к нам едут гости из других городов. Это Одесса, Харьков, Полтава. Полтавцы нам везут галушки и вареники полтавские знаменитые. Поэтому у нас, опять же, меня это радует, что зона расширяется качественными гостями з других городов. Нам скоро буде вже не вистачати цього парку, я відчуваю. А скажіть, от ви сказали, лаунж-зона буде розширена. А де тепер буде ще знаходитися лаунж-зона? Чи просто по території, туди ближче до Дніпра, вона буде більше? Вона буде знаходитися там же, при спуску во дворець, зліва. Просто эту зону мы расширим, где появятся шезлонги и мешки для лежания. Це платні від якогось фудкорту, правильно будуть? Чи просто будь-яка людина може приходити туди і насолоджуватися? Хто перший, так? Это бесплатные шезлонги, точно так же, как и посадочные места в районе фудкорта. Все это бесплатно, как и на любом фестивале. Главное прийти, занять место, но при этом я очень прошу наших гостей, что не занимайте место просто так. Делитесь своими посадочными местами с гостями, с другими, даже не с вашими знакомыми. Это очень важно, потому что, ну, бывает, да, просто гости ставят сумки и уходят слушать музыку. Я очень всех прошу этого не делать, потому что есть другие гости, которые хотят тоже отдохнуть и присесть, и потом можно меняться. Вы же знаете, что отдавая добро, всегда в ответ получаешь тоже добро. Поэтому давайте делиться посадочными местами. Так принято во всем мире, на всех фестивалях. И мы, я считаю, не должны в этом смысле отличаться в худшую сторону. Скажіть, будь ласка, стосовно закону про алкогольні напої, так, у нас в Запоріжжі до 22-ї, потім заборонено. На фестивалі як, що буде робитися з цим законом? Чи буде він діяти, чи якийсь буде там? Так, звісно, закон буде діяти. В принципі, у нас завжди на фестивалі, це, як правило, коктейлі, крафтове пиво, тобто крафтовий сідр, це крафтові производителі, більша частина із учасників. Поэтому в 22, в принципе, ну, я думаю, уже до 23 все уйдут точно на концерт подтанцовывать и подпевать, поэтому не так уже важен, да, будет градус, как наполнение. Наполнение музыкальное достаточно хорошее. Тож ми вже зрозуміли, що посадочних місць вистачить всім, їжі вистачить усім, і якщо лаунж-зона, тобто зона для відпочинку, буде, наприклад, зайнята, є прекрасний газон, на яку можна розміститися зі своїм там карематами і всім іншим. І ще дуже цікаво про розваги для дітей, адже буде паралельно проходити в джазі тільки діти конкурсів, буде дуже багато і колективів, і дітей. Чи буде для них якась розвага, чи ні? Для них будут батуты, карусели, разноцветные машинки, паровозики, шарики и сладкая вата, конечно. Класс. Же. Даже для меня это такой некий символ из детства. Я всегда прихожу на любые мероприятия, где есть сладкая вата, и до сих пор ее, правда, теперь сама себе покупаю. Но, тем не менее, это такой флешбэк из детства. Зони для дітей, які будуть створені, вони для якого вікового обмеження, можемо так сказати? Для совсем маленьких яселек у нас не будет, но начиная, да, от 4-5 лет, опять же, это зависит от ребенка, уже можно кататься на утятах, маленьких машинках. Я думаю, что мамы найдут чем развлечь, ну а малышам в такую погоду хорошо будет подышать воздухом, поспать, посмотреть на своих старших ребят, ну и, возможно, с помощью мам тоже покататься на каруселях.
Пропонуємо вам ще раз подивитися на камеру і запросити усіх наших телеглядачів на Запоріжжя джазі, аби усі завітали. Ось махає оператор. Друзі, я вас всіх приглашаю в эту суботу, воскресенье на музыкальный фестиваль джази. С 14.00, я напоминаю, работает фудзона. Музыкальная программа начнется с 16.20, поэтому приходите пораньше, обедайте, получайте удовольствие от нежного весеннего солнышка, ждем. Клас. Друзі, ну що ж, Джазі 2019 вже з нетерпінням чекаємо. І увесь тиждень до п'ятниці будемо вам розповідати, що цікавого можна поїсти, що цікавого послухати. Ну і, звісно, як взагалі провести ці вихідні класно. У нас у гостях була Христина Головінова, організатор фудкорту. Дуже вам дякуємо. Ну і ви знали, що корисний сніданок тільки успішні люди обирають. І Влад Слободян знає, як його приготувати. Не перемикайте і запам'ятовуйте рецепт.